розпочинаємо вечорниці кримінальної юстиції. Ми вирішили сьогодні просто говорити про те, як і чим ми жили в Джастоці цей рік. І що для нас взагалі є Джасток? Тому що це достатньо теж свіжий проект, молодий, юний. І давайте поговоримо про те, ну насправді, що він дає нам і що ми насправді даємо цьому проекту, як люди професії. Я працюю в НАБУ і я, власне, люблю свою роботу, люблю те, чим я займаюся, але кожна професійна діяльність, вона має свою специфіку, сповнено рутини, бюрократії і тих речей, які часто ми не виносимо за межі своїх службових кабінетів. Водночас вони потребують обговорення, і в тому числі обговорення в середовищі учасників кримінального провадження. На превеликий жаль, всі ті негативні аспекти нашої професійної діяльності, вони часто сказуються на наших взаєминах між учасниками кримінального провадження. А Джасток – це, в моїй уяві, платформа, яка створює адекватну комунікацію для людей і учасників кримінального провадження. І в далекій перспективі я вірю в те, що воно приведе до спільного усвідомлення того, що ми всі, навіть будучи по різні сторони процесу, є учасниками одного невід'ємного циклу і ходимо навколо одної тієї самої речі – істини. Коли збираються ті люди, які можуть і є агентами змін, і вони розуміють, що вони не самі, що вони не такі одинокі, красиві в білому пальті, або там коні в тому білому пальті, або й зовсім не коні, і що незалежно від того, чи представники вони Криворізької або Харківської школи права, в цьому немає нічого поганого. Це питання того, що такі агенти змін і там перспективні агенти змін, вони не вигорають. І це місце, яке, скажімо так, рятує нас від вигорання часом і дає побачити, що ніхто не мудрий наодинці, знову ж таки, ось та фраза, яка за дівчатами у нас перебуває. Спілкування і професійне спілкування – це не той момент, коли ти чекаєш своєї черги висловитися. Ось мене дуже це часом непокоїть у професійних дискусіях, так, коли нам треба попестити своє его, все, ми його попестили, місія виконана, там задоволення отримано або не отримано, і якби на цьому для тебе все завершується. Для мене одні з найкрутіших джастоків насправді були в той момент, коли я сама не висловлювалася, але слухала інших, і дуже багато речей. Коли ти починаєш бачити, що так, людина може бути твоїм процесуальним опонентом, або навіть професійним опонентом, і висловлювати зовсім іншу думку, яка тобі не подобається. Але ця думка не просто має право на існування. Ця думка, можливо, змінить і тебе самого, або тебе саму. І в цьому є цінність. Тобто в усьому цивілізованому світі, це правнича дискусія, і криміналісти пишуть про конституцію, конституціоналісти пишуть про кримінальні процеси і так далі, і тому подібне. Тобто мені здається, що тут питання, чи хочемо ми такої дискусії, і якщо ми її хочемо, то це якби час стане, мені здається, хотілося б, звичайно, стане, щоб воно стало частиною нашого життя, нашої культури. Джасток покликаний культивувати культуру належної дискусії в кримінальній юстиції. Остання річ, яку ми аналізували з колегами, що для нас насправді стало важливим, це власне наблизити цей український дискурс про кримінальну юстицію до міжнародного. Тому що є власне теми, є ідеї, які обговорюються дуже багато не в українському середовищі, там навіть не в пострадянському середовищі. Поки що вони для нас не є близькими. І, можливо, ми хочемо привнести сюди трошки цього дискурсу. Ми за оцими політичними розмовами про те, хто кого призначає, кому підпорядковується, втрачаємо цю дискусію, або за шквалами цієї громадської критики про те, що там все погано пропало, теж втрачаємо взагалі розуміння, що ж там насправді відбувається. А там є дуже багато розумних ідей, є їхні носії, і мені здається, що така клубна атмосфера, вона здатна все-таки дати їм певне визнання і самовпевненість в тому, що це можна зробити, як на рівні своїх інституцій, так і системи кримінальної юстиції загалом. Я от просто думаю про те, що це середовище – це такі певні антитіла до іншої епідемії, яка у нас давно триває. Дуже добре її сформулював відомих
підслуханих розмовах президент на 100% свій прокурор. Да? От у нас від часу незалежності головні дискусії про те, а хто перші особи, хто кого призначає, хто кому підпорядковується, оці всі вертикалі, субординація. І всі очікують від того, що ну, от від цієї першої людини взагалі залежить все. От яке прізвище там голови якогось суду, такі всі судді, яке там прізвище у там прокурора, такою буде вся кримінальна політика в країні. А потім ми бачимо, що яким би він там чи вона не були хорошими чи поганими, не знає, немає значення, але реалізувати жодну політику вони не можуть. І зрештою, вона не формується, вона не досягається. Я згоден з Романом. Я трошки ще б сказав, що це культура, от, про що казав Роман, що хто чия людина. Я знаю багато людей, які ну, самі self-made, то що називається, які самі себе зробили. І вони у цьому дискурсі вони відчувають себе сиротами. Дивиться, а чия ж я людина? Just talk – це такий дитинець для таких сирот, які більш не можуть знайти притулку ніде. Ну і знайти рідні душі, ну, де не обговорюється питання, де хто чи я людина. Я не очікував, що воно перетвориться на те, на що воно перетворилося. Якось от знайшли цю магію, яка тримає нас усіх поруч і змушує повертатися і повертатися до цих зустрічей. Це як з тією китайською приказкою: візьми одну соломинку і легко зламати, візьми пучок, і ти її ніколи не переламаєш. Людині насправді дуже небагато треба для того, щоб укріпитися в своїй бунтівній прогресивній позиції. Досить одного однодумця. Якщо це якась спільнота, де люди у такому форматі один одного підтримують, підтримують відкритість дискусії, це цементує їх в своїх позиціях, і це цементування багатьох точок по всій Україні одночасно, коли це виходить назовні. Відповідаючи на питання, що для мене Just Talk, це просто такий майданчик, де ми можемо всі зібратися і от зробити такий краш-тест своїх ідей. Тобто, якби те, що ми от плекаємо всередині, і те, що нам здається правильним, і ми можемо з одного боку, скажімо, ну, принести щось нове, але більш ціннісне, мені здається, це те, що нове, що зароджується в дискусії. Тобто, те, що, скажімо, вже є не лише твоїм, а сплавом якби усіх, якби інтелектуальним, цього інтелектуального потенціалу, який тут просто бурлить якби всередині між нами. Для мене Just Talk це в першу чергу така спільнота прогресивних шанувальників кримінальної юстиції. Ну, я думаю, що не дарма було обрано саме кримінальну юстицію, тому що, на мій погляд, в сучасних умовах, скажімо, правового регулювання, кримінальна юстиція має найбільше проблем, ніж всі інші напрямки права і практики юридичної. А що мені ще дуже імпонує саме в цій тусовці, я дозволю собі таке слово, вибачте, да, в гарному розумінні, те, що це не просто практики, які працюють у сфері кримінальної юстиції, а це ті практики, які мають намір наповнити цю кримінальну юстицію якоюсь ціннісною складовою. Ну, насправді, на мій погляд, це дуже круто, і кримінальна юстиція, вона має бути побудована в першу чергу на якісь, от саме на цій ціннісній складовій. І третій момент, який мені також дуже подобається, це те, що тут можна з гумором говорити про кримінальну юстицію, бо ну, на практиці, зазвичай, який там гумор, людину затримали. Для мене це таке, знаєте, поєднання дуже таких різних речей. Це починаючи від такого сообщества анонімних алкоголіків, знаєте, яким просто треба просто поговорити, знаєте, от прийти, от реально. Ніхто не чує цих людей, вони їм нема де з ким поговорити, ніхто їх проблеми не розуміє, і власне, вони приходять і отримують якесь емоційне задоволення. Просто навіть поговорили, якщо проблем ніхто не вирішив, але якось легше, да? Нагрузив когось своїм проблемам і пішов, власне. І завершуючи такими експериментальною площадкою, де ти презентуєш якусь розробку і ти збираєш фідбек, ти тестиш те, що ти напрацював. Коли задумували Just Talk,
ми придумали такий собі стандартний Just Talk, тобто, що кожна дискусія має бути змодельована. Ми вирішили завжди чітко формулювати тему, дуже її обмежувати, конкретизувати і представляти з різних боків. У нас, якщо пам'ятаєте панель, ми завжди намагалися, щоб сидів слідчий, прокурор і суддя. Десь воно плюс-мінус виходило, десь ні. Інколи пробувалися адвокати. Інколи, так, пробувалися науковці. Ми, по-перше, чули різний погляд і намагалися знайти якісь спільні точки, спільні рішення. А по-друге, ми намагались говорити на конкретну тему з використанням якихось evidence-based, тобто ґрунтованих на доказах аргументів. Може, пам'ятаєте оці наші прекрасні discussion paper, їх ідея завжди була в тому, щоб дати якісь кількісні дані, або випустити якісь конкретні проблеми, або запропонувати якісь конкретні рішення. Тобто мати щось конкретне, а не зібратися або поговорити, як це часто буває, на жаль. От, і мені здається, в цьому є цінність Just Talk, що це не просто поскаржитись про наболіле кожному професійному учаснику кримінального провадження, а ще й як це, поскаржитись професійно і поговорити все-таки про рішення. Бо кожен Just Talk, він приблизно давав розуміння кожному, як з цієї проблеми вийти. Щоб сказати про щось хороше, звичайно, один з найкращих джастоків був на території проспекта Перемоги 41. Холодно було, але це все тримало в тонусі. І в будь-який час раді будемо вітати наступну сесію джастока в Вищому антикорупційному суді. І я сподіваюся, з тематикою, яка б стосувалася б судового менеджменту або ще щось. Сьогодні, мені здається, що не вистачає юридичної спільноті. Мені здається, що не вистачає, по-перше, якісно відібраної такої класної інформації. І, по-друге, не вистачає позитиву. Тобто, якщо хтось колись був в групі прокурори України на Фейсбуці, той мене зрозуміє. Да? Тому мені здається, що ми на правильному шляху, і мені здається, що Just Talk, він поєднує в собі якісний відбір дуже корисної професійної інформації і поєднує в собі певний такий позитив, такий позитивний настрой і позитивні меседжі. Це був рік пандемії, це був рік абсолютно повних змін у житті кожного, і погляду на життя іншого, і ставлення до роботи. І я пам'ятаю дуже добрий момент, коли оголосили карантин вперше в березні, і у всіх був такий шок, і ми думали, що це вже, мабуть, така добре призупинення, і куди ж рухатись, якщо джастоки всі офлайнові. Але зараз, в грудні місяці, ми розуміємо, що цей рік став суперпрогресивним. Ви бачили, скільки нових форматів вийшло. Ми думаємо над тим, як ці формати розвивати. Ось буквально вчора в нас вийшов перший ролик з інтерв'ю з APT, Асоціації проти тортур Швейцарії. Мене особисто Just Talk дуже надихає. Мене дуже надихають люди, і кожного разу бачити те, як кожен учасник команди, кожен всі взагалі залучені експерти і всі учасники спільноти, як вони свято вірять і щиро вірять в свою роботу, це от дійсно те, звідки я черпаю своє натхнення і свою віру в те, що Just Talk ще буде жити довго, і в нас є дуже ще про що поговорити багато. Just COVID, всі розуміють, так? От світ опинився в пандемії, і було дуже багато питань, зокрема, перед якими постала і кримінальна юстиція, яка мала знайти відповіді на ці питання. І так виникла рубрика там Just COVID. Ми розуміли, що є ще купа різних питань, на які потребують такої дуже точної, дуже вчасної експертизи. І так виник там хештег, так і рубрика Just Talk Context. Ми говорили там про те, що там потрібно залучати так ось цей міжнародний контекст, про те, що згадували, так, Just Talk World. І ще багато-багато насправді всього, і взагалі насправді от рубрика, там, можливо, згодом ми подивимось «Люди професії», так, де практики спілкуються з практиками. Це теж, зокрема, один із інструментів того, як оздоровити образ практиків в очах студентів.
Тому що особливо, ну, не тільки останні події, насправді дуже, ну, і це радянський шлейф, який накладається так на ось цю професію правничу. І мені здається, що ось цінність, зокрема, людей професії в тому, щоб ось оздоровити цей образ і показати, що кримінальна юстиція насправді це, от як я казала, is a new black, так, це модно, це інтелектуально, щоб молоді спеціалісти рухались, обирали цей напрямок і таким чином теж, ну, фактично робили ось цю ін'єкцію, так, ну, такого здорового глузду, свіжого бачення і, ну, якогось такого, можливо, нестандартного мислення. Тому про джаз-то в цілому я хочу сказати, що це, повірте, що, ну, в моєму житті було стільки різних зустрічей, конференцій, круглих столів, я не знаю, яких уже там форматів. Жоден з них, я вам прямо скажу, ніколи не викликали в мені бажання прийти ще раз. Тому оця щирість і цей професіоналізм, і ця неформальність, чудова атмосфера, і я би дуже хотів, щоб це, я в цьому впевнений, що вона збережеться, і мені здається, що з часом ця ідея чи ця ініціатива буде мати назву «Епоха джаз-толк шаленіючих криміналістів». Наша розмова сьогодні нагадує бенкет Платона, коли всі сидять і говорять про щось дуже хороше. Тоді вони говорили про ерос, а ми говоримо про джаз-толк. І... Знаєте, сам формат, він дуже класний, тому що джаз, знаєте, це просто і справедливо водночас, правда? Тому що і просто говори, і говори справедливо, і говори про право. І, ну, говорити про право взагалі дуже складно, да? І говорити справедливо дуже складно. Але ми намагаємося робити це просто, в колі людей, які розуміють, про що вони говорять. Які вкладають, ну, так, Женя сказав, це не просто балачки, це говоріння про сенс. Тому це дуже корисна така дискусія. Знаєте, у мене сьогодні зранку я встав, подивився на себе в дзеркало, згадався такий жарт, коли... Джаз-колі, да? Згадався жарт, коли, ну, там, запитуєш себе, де я, там, до біса подробиці, хто я. Так, от, знаєте, тут, в цьому колі, ми всі знаємо, хто тут зібрався, як з нами, з усіма можна говорити, і що де ми можемо знайти порозуміння. Тому це правильний формат, і вітаю всіх нас. А зараз буде пісня Марії. Я її обіцяла. Юстиція кримінальна, нема тут ніц сакрального. Концепти, стандарти, емоції, але все потребує промоції. Адвокатки і прокурори, судді, слідчі, правничі мотори, професори і студентство. Це все кримінальне шаленство, коли ми на хвилі одні, на користь спільноті усі. Ніхто не мудрий наодинці. Дякую вам.